Всім привіт! Привіт. Ми вирішили трошки оновити Анін домік. Домік, мебельки вже є. І Якісь. новенькі. Ми вирішили додати гірлянди в доміку. От, знайшли от таку от. Не знайшли, а Шарика. від шарика. Це був шарик. Давай покажу, який. На, тримай. Був от такий от шарик. Так. Мігав, оце я вже розрядився батарейки. Розрядився вже. Ми вирішили з такого шарика. Я взяв шарик. Пробили. І взяв, відчепив от тільки самі ці гірлянди, самі ці Так. фіоди. Класні такі. І зараз ми тут трошки приліпимо їх. До того. Інструмент. Пістолет клеєвий. Гарячий. І зараз будемо пробувати його клеїти. Ну, батарейки свіжі, о, як гарно блимає. Клас, дуже. Різні режими, блимає, світить. Будемо зараз пробувати приклеювати. Але я ще не придумав як. Я теж не знаю, як. Клеєм, бо я думав скобами. Я думаю, потім саме краще клеєм. А я хотіла Але скотчем. це буде довго, тому що клей гарячий, довго стине. І отак треба буде багато разів. Приклеювати. І ще акуратно буде пекти, якщо, о, бачиш, ще не вистало. І відклеїлось. Ау! Одно приклеїлось. І так буде кілька лампочок. Тут одна лампочка, потім де тут друга лампочка. І треба так кожну лампочку І треба приклеювати. так кожну лампочку, ну, хоча б десь. Хоч трошки. Тут десь тут. Ви зараз поставимо телефон на штатив. От, і тепер будемо так клеїти. І ці мебельки забери свої. Я тут до той час поприклеюю. А то, щоб вони не мішали. Ні, щоб не помогти. Гаряче? Тепер це буде довго. Дуже довго. Треба буде потім прискорювати це все. Я вже пікся.
Светыч. Класс. Цепь выключаем. Раз. Включай. Як гарно? Ага. Хом'як біжить. Ти куди побіг? Сподобалось? Так. О, і я. І я. Добре, всім па-па. Па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і на дзвіночок нажміть. Так получилось, коротше, так за пару хвилин зробити. Що мали викинути, такий шарик пробився. Зробили. Викинути ні. Я так поняв, що скоро ще з цього будемо, цей будемо приклеювати. На перший поверх. Ще й перший поверх, ого. Так на перший поверх і на другий поверх. Добре, поки що так. Все, всім па-па. Па-па.